йдемо, зачастимо життя. Нині в фундаментальному році школа працювала в підпідальному режимі. Зачалися випадки проведення так званих сумісток з 8 години ранку. Це була звичайно вимушена міра в зв'язку з іншим складом під навчальних кабінетів. Ми одержали ще один будинок зараз для розміщення класу, але це будинок кухні та очні школи. Я думаю, ситуація в цьому навчальному році дещо поїхала. Пам'ятайте про свою поведінку на воді. Ми хочемо всіх вас бачити у вересні здоровими і щасливими. Вам, шановні випускники, ми всі бажаємо успіхів на екзаменах, успішно закінчити школу. Ну а відпочинку. Директору свого заводу Куницькому Віктору Генрі. Хто в ці хвилини не припам'ятав свій останній дзвоник, який прозвучав, коли ми були випускниками стану 50-го класу. Я з тривогою деякі міри сьогодні виступаю тут як батько, який представник сьогодні районної держадміністрації, як керівник підприємства. А з тривогою, в першу чергу, як батько, тому що не знаю, яка сьогодні доля чекає на мою дитину. Адже такий складний час доводиться нам сьогодні жити і керівникам підприємств, і в першу чергу сьогодні нашим дітям, нашим вчителям. Часи такої економічної скрути, коли не хватає коштів сьогодні, на дальній збори заходу. На державі зрозуміння, сьогоднішнє життя, приводить інші факти, коли не кожному, коли не кожному покінчить бути студентом. А ви знаєте, що не завжди вибільшити, мабуть, випадки студентами стають. Цим святом завжди запрошував їх на роботу. На жаль, сьогодні молоді не за нашої вини, ми не можемо казати сил, але люди, які люди постоюють, люди попадають під хороші. А молоді не можуть запропонувати роботи. Все тобі хочу запевнити, що все можливе. Що від нас залежить, якось частково продовжувати молодих, прививати їм сьогодні любов до праці. Дозвольте мені від імені батьків, від імені районної адміністрації, від імені керівників, всіх керівників підприємств, допоможіть їм тяжкі часи в школі, проведені ремонту, вирішені їх
проблем сьогодні для забезпечення належного навчання.